Слава Ісусу Христу! Дорогі глядачі, вас вітає Біблійно-богословське товариство «Ефата», яке діє при Дрогобицькій духовній семінарії. У нас сьогодні продовження теми, яка називається «Християнин і захист вітчизни». У нас вже була одна таке обговорення цієї теми, це якраз був випуск «Ефати номер 1». Але події, які почалися в Україні після 24 лютого, і бурхливе обговорення всього того, що відбувається, в тому числі з християнської точки зору, змусили нас знову повернутися до цієї теми, і тому ми сьогодні її продовжуємо. Ті речі, які ми вже обговорили, там ми до них вертатися не будемо, багато вже там що заторкувалося, але деякі нові питання, які виникли відносно цього, може чи не може християнин брати до рук зброю, може чи не може християнин воювати, стають щораз то більш актуальніші, і деякі нові питання потребують, щоб ми окремо їх обговорили. Отож, найбільша така контроверсійна справа, як взагалі узгодити захист вітчизни із заповіддю «Не убий». Часто можна почути, чи в інтернеті, чи так, що, адже, що ніби не сказано у 10 заповідях «Не вбивай тільки мирного жителя, чи не вбивай невинного», просто сказано «Не убий». Якщо не убий, то значить ніяких винятків не має бути. Ну, то все правда, але є одне уточнення. Не убий – це і в нашій українській мові. А вся справа в тому, що Святе Писання не писалося українською мовою, а писалося староєврейською, старий заповіт, і старогрецькою, новий заповіт. Ми повинні знати, якщо в одній мові одне слово може мати вузьке значення, в іншому навпаки, набагато ширше. Або одне й те саме слово в іншій мові може мати кілька перекладів, кілька визначень. А стосовно Святого Писання, то богонатхненними є не переклади, богонатхненними є саме оригінал. Так от, у староєврейській мові нема одного, є кілька слів, які на нашу мову перекладаються «убивати». І, зокрема, це, яке є, звучить у п'ятій заповіді, називається «рецах». Буквально сама та п'ята заповідь «Не убий» перекладається як «ло-ре-цах». Що таке «рецах»? Під «рецах» розуміється несправедливе позбавлення когось життя. А от що стосується вбивства на війні, то вживається в староєврейській мові зовсім інше слово «ха-пар». Наприклад, якщо взяти, є отакий от вислів. Авалаама, віщуна, сина Беору, вбили сини Ізраїля мечем разом з іншими. Це книга Ісуса Навина, 13 розділ, 22 вірш. Або вислів із книги Еклезіаста. Є час убивати і час лікувати. Це 3 розділ, 3 вірш. І в всіх тих контекстах, де ми бачимо, хапар ніде не засуджується. Крім того, слід мати на увазі, що ще існує деякі уточнення. Якщо в одному місці прямо говориться «не убий», то, наприклад, візьмемо книгу «Виходу», 23 розділ, 7 вірш, то там є таке уточнення. «Не убивай ані безвинного, ані правого, бо я не оправдаю винуватого». Я думаю, ви розумієте, що в Святому Писанні просто так нічого не пишеться. І якщо Бог вирішив спеціально уточнити, дати окреме уточнення стосовно заповіді «Не убий» зі словами «Не вбивай ані безвинного, ані правого», то значить на то були якісь досить такі серйозні причини. Ми вже не будемо говорити, тому що це згадувалося в попередній тій сікі є випадки у різних біблійних персонажів, які воювали і отримали через то Боже схвалення. Ми за конкретніше це все говорили у першій темі Ефати. Хто вважає, що тільки в старому заповіті, у нас теж була на то відповідь. Але ще один вислів, який, напевно, ми окремо ще не згадали, але багатьох людей теж є запитання. Як тоді розуміти всім такі відомі євангельські слова? Тому, хто тебе ударить у праву щоку, то підстав ліву. Багато хто розцінює ті слова,
як взагалі заборону будь-якого захисту, індивідуального чи колективного. Але якщо подивитися конкретніше, то шукати пояснення цього вислову далеко не треба. Пояснення існує в тому ж таки Писанні, навіть конкретніше в тому ж таки Євангелії. Це візьмемо Євангеліє від Луки, 17 розділ, 3 вірш. Там є такі слова. «Коли згрішить твій брат, докори йому, і як він покається, прости йому». Ви можете сказати, яке це має відношення до тих усіх слів нам відомих, тому, хто тебе ударить праву щоку, підстав ліву. Але зверніть увагу, таке на перший погляд видається, що ніби це повчання, яке давав Спаситель, яке ми тільки що зацитували, ніби суперечить тим його словам. Бо якщо не слід противити злому, то навіть якщо я докоряю комусь, то я вже свого роду противлюся хоча б і словесно. Але насправді це не є заперечення, це не є суперечення, це якраз є пояснення. Вся справа в тому, що дуже багатьом людям важко відважитися на прощення. Нараз, можливо, ви чули такі слова, особисто мені доводилось чути, коли кажуть, якщо я йому прощу, то він мені тоді потім буде кіл на голові тисати. Отакі є вислів у нас тут в українській мові. І щось приблизно говорили 2000 років тому. Там казали, наприклад, так, якщо я прощу йому за те, що він не вдарив у праву щоку, то він і після того вдарить у ліву. Ось чому Спаситель каже, підстав ліву. Але, зверніть увагу, там все ж таки є уточнення. Якщо покається. Тому ті слова в будь-якому випадку не можуть стосуватися ані розбійника, який вламується в наше помешкання, ані агресора, який нападає на нашу країну. Тому що ані один, ані другий не каються. В принципі, не тільки з релігійної точки зору, навіть кожен воїн має таку інструкцію, якщо, наприклад, хтось наближається до військового об'єкту, то має дати попередження чи навіть постріл у повітря. Тільки вже ж після того стріляє на ураження. Тобто це свого роду теж є такий докори йому, тобто своєрідне попередження. А якщо хтось навіть після попереджень наступає, ну там в даному випадку він тоді не кається. І тому відносити ті євангельські слова до цього зовсім недоречно. Тому що в даному випадку ця особа не кається, якщо надалі продовжує агресію, незважаючи на попередження і на застереження. Бо тепер поглянемо, як оцінювали заповідь «Не убий» оці церкви або інші визначні духовні авторитети. І це не даремно, тому що саме Святе Писання застерігає від самовільного пояснення, завжди звертаю увагу на те, щоб дивитися, як святі люди його пояснювали. Отож, наприклад, святий Атаназій Великий у листі до монаха Амона сказав такі слова. «Убивати не дозволено, але винищення неприятелів на війні є і законним, і гідним похвали. Ось чому ті, що відзначилися в битвах, удостоюються великих почестей, і їм ставлять пам'ятники, які сповіщають про їхні заслуги». Далі, святий Василій Великий. Це лист 188, канон 13, пише наступне. «Вбивство на війні наші отці не вважали за вбивство». Святий Августин Гіппонійський, більше відомий як святий Августин Аврелій, у своєму відомому трактаті про Боже місто, це книга 1, розділ 21. «Заповідь не убий зовсім не порушують ті, які ведуть війни по велінню Божому, або в силу його законів, тобто в силу найбільш розумного і правосудного рішення, будучи представниками громадської влади, карають негідників смертю». Папа святий Іван Павло ІІ, це вже, знову ж, такого подвижника, який жив ближче до нас, якого, я думаю, багато хто з наших глядачів пам'ятає. У своїй знаменитій енцикліці «Євангелії Віти», що буквально чи «Євангелії життя», у параграфі 55 він пише наступне. «Узаконений самозахист може бути не лише правом, а й поважним обов'язком того, хто відповідає за життя іншої особи, за спільне добро родини або держави. Але, на жаль, буває і так, щоб знешкодити противника, іноді доводиться позбавити його життя. У такому разі спричинення смерті належить поставити у вину самому нападнику, що наразив себе на небезпеку, навіть тоді, коли він є несповна розуму і не підлягає моральній відповідальності». Я
Хочу якраз на останній особі зупинитися дещо докладніше. Не тільки тому, що це папа, не тільки тому, що це святий. Але хочу зупинитися це на підставі деяких моментів з його біографії. Деякі з них відомі всім, інші, може, менш відомі. По-перше, Іван Павло ІІ, ще коли він не був папою, ще в молодості, коли він ще називався просто Кароль Войтила, він, наприклад, вибрав теж захищати свою батьківщину, Польщу, без зброї. В часі німецької окупації, якщо ви дивилися фільм «Кароль – людина, яка стала папою», це дійсно було в реальності. Коли йому пропонували вступити в партизанський загін, він відмовився, сказав, що буде боротися у мирний спосіб проти німецької окупації, і вступив у підпільний театр, який діє на окупованій території, і, скажімо так, проповідував такий спосіб польський патріотизм. Я хочу сказати, що така діяльність була досить небезпечною, тому що в випадку викриття їх би всіх просто розстріляли, якщо б це стало відомо гестапівцям. І якщо б він воював зі зброєю, то в нього були хоча б якісь шанси себе захистити, а так у нього, в принципі, шансів не було. Найменша необережність і фактично означала тоді смерть для нього і для всіх інших. Це, що стосувалося молодості. І, до речі, у той час він ще вибрав цей опір такий ненасильницький, ще не будучи священником і ще навіть не плануючи поступати до семінарії. Уже набагато пізніше у нього з'явилася ідея покликання. Це перше, а друге, яке стосується вже того моменту, коли вже став папою. Напевно, думаю, це глядачам відомо, що 13 травня 1981 року на Івана Павла ІІ було здійснено замах, в нього стріляли на площі Святого Петра, його було важко поранено. І вже пізніше, коли одужав, то вибачив тому терористу, який стріляв у нього, якого називали Алі Агаджа. Більше того, папа після того відвідував його ще у в'язниці і в кінці звертався до італійського суду, до керівників італійської держави, щоб тому Алі Агаджі пом'якшили покарання, що в кінці було здійснено. І вже пізніше, коли вже папа помер, у 2014 році Алі Агаджа, звільнений з в'язниці, відвідав могилу папи і там поставив квіти. Тобто, як ми бачимо, Іван Павло ІІ – це чоловік, який не просто на словах, який на ділі показав, що таке прощення, що таке любов до ближнього і, що найважливіше, що таке любов до ворога. Крім того, це чоловік, який вибрав теж, таку, скажімо, ненасильницьку форму боротьби в роки Другої світової війни, що теж є важливо. Але, як бачимо, і він виразно навчав, що несправедливі агресії необхідно ставити належний опір аж до позбавлення життя агресора. Тобто, навіть така особа, як папа Іван Павло ІІ. Між іншим, щось теж подібне мало місце ще з іншим папою Пієм VII, що, можливо, менше відомо. Цей папа, він був папою в роках 1800-1823. І цей папа зазнав багато переслідувань від імператора Франції Наполеона Бонапарта. І одна з причин, не єдина, але одна з причин, зокрема, була та, що папа відмовлявся підтримувати війни, які вів Наполеон. Ну і ця, а також деякі інші фактори, призвели до того, що Наполеон захопив папську державу, а Пія VII заарештував і вивіз у Францію, де тримав під арештом. Пізніше, коли влада Наполеона завершилася, папа зміг повернутися, а Наполеона відправив на заслання. То також Пій VII простив йому всі кривди. Пій VII навіть відправив на острів Святої Олени, де був Наполеон, священика корсиканця. Чому корсиканця? Бо сам Наполеон, можливо, не всі знають, був по національності не французом, а корсиканцем. Тому направив якраз такого священика, якому б легше було сповідатися імператору. Міг би легше Наполеона сповідати. Тобто ми бачимо, що цей папа також показав не тільки на словах, але й на ділі, що таке прощення, що таке любов до ближнього і, зокрема, що таке навіть любов до ворога. Але при тому всьому, той же такий папа Пій VII, наприклад, офіційно підтримав американський флот під час так званої Берберійської війни, яка мала місце на початку 19 століття, яка велася проти берберійських піратів, які часто нападали на середземноморські міста. І в кінцевому результаті це піратство було знищено американським флотом. І папа з приводу цього зробив таку заяву. Він сказав, що США зробили для християнства більше, ніж могутні християнські держави зробили за століття.
Тобто, як бачимо, знову ж таки, цей папа, який, хоча з однієї сторони простив своєму кривднику, але в питанні збройної відсічі, несправедливої агресії, стояв дуже, дуже конкретно. І, в принципі, в тому говорив те саме, що говорив через майже два століття після нього папа святий Іван Павло ІІ. І тому, як ми бачимо, що людям, які таке явище, як любов до ближнього, і, зокрема, любов до ворога, показали не на слові, а на ділі, думаю, є варто довіряти і варто прислухатись до того, як, зокрема, вони розуміли Євангелія, як вони розуміли Святе Писання. Ну, до того всього, що слід вказати, що Іван Павло ІІ володів багатьма мовами, в тому числі і єврейською, і грецькою. Так що він теж прекрасно розумів, що говорять оригінальні тексти Святого Писання. Ще одне питання, яке часто нараз заторкується. Питання ставлення християнина до війни. Це, зокрема, і таке твердження, що у кожної сторони є своя правда. Кожні будуть говорити, що вони є праві. І як тут розібратися, хто тут є безвинний, а хто винуватий? Так, людина може кожна мати свою правду, але потрібно розуміти, що існує також і Божа правда. І дивитися на те, як на це або на інше явище дивиться Господь Бог. А є деякі речі, про які Бог вказав дуже теж конкретно, і не можна говорити, що не зрозуміло, про що йде мова, що тут може хтось мати якусь свою правду. І, зокрема, є такі слова у Святім Писанні. Це книга Второзаконня, 27 розділ, 17 вірш. Там є такі слова: «Проклятий, хто пересуває межу свого ближнього». Зверніть увагу, не просто сказано «не пересувай межу свого ближнього», хоча й такі слова теж є в Писанні, але ще додається, що «проклятий, хто пересуває межу свого ближнього». Я думаю, в даному випадку, не тільки починаючи з 24 лютого, а навіть з 2014 року, я думаю, всім нормальним людям цілком зрозуміло, хто в даному випадку пересунув межу свого ближнього, хто, можна сказати, сам на себе стягнув прокляття. І тому тут говорити, що у кожного може бути своя правда, аж ніяк не підходить. Не будемо про всі війни говорити чи про всі конфлікти, але є речі, про які говориться дуже прямо і дуже відверто. Ну, зараз теж запитують, як взагалі оцінювати християн, які в різні часи були такі, які відмовлялися брати до рук зброю. Як часто, як такий приклад наводять випадок, який показаний в останньому фільмі Мела Гібсона «З міркувань совісті». Там головний герой Десмонд Дос, хоча пішов на війну, але він принципово відмовився брати до рук зброю. Але з цієї причини, що він дав обітницю колись, тому що свого часу в дитинстві він мало не спричинився до смерті свого брата, що він зброю до рук не візьме. І тому став санітаром, який в часі війни врятував 75 осіб. Такі випадки були, і кожен випадок слід розуміти індивідуально, але не треба ніяких з тих випадків абсолютизувати. До речі, якщо на то пішло, то папа Іван Павло ІІ, він же як Кароль Войтила, теж вибрав ненасильницьку форму боротьби, але, як бачимо, він ніколи не засуджував сам принцип чинити збройний опір агресії, навіть якщо це потягне за собою загибель агресора. І так само, якщо на то пішло, Десмонд Дос, він навряд чи залишив бися живий, якщо б його не підтримали інші воїни, які фактично його прикривали уже зі зброєю. Тому, хоча такі особи, без сумнів, заслуговують велику пошану, але не потрібно їхню позицію абсолютизувати і робити з неї загальний приклад для всіх. Подібно, до речі, як було теж немало віруючих, немало християн, які, наприклад, принципово вибирали безшлюбне життя. Але це не означає, що потрібно цей такий принцип зводити до всіх і до кожного. Наскільки вони самі цього не навчали. Тому, якщо говорити коротко, так, убивство є заборонене, але в даному випадку позбавлення життя збройного агресора на війні, попросту кажучи, не є вбивством. Так само, як, наприклад, співжиття у законному подружжі не є перелюбом. Перелюб кожен заборонений, але співжиття у законному подружжі перелюбом не є. Що так говорити коротко? Хоча зовні може теж виглядати, що одне й друге нічим не відрізняється одне від іншого. Так само може на війні
здається, що одне від другого не відрізняється, але, як бачимо, Божий погляд на це є цілком інакший. Правда, тут же хочу додати, що на війні, навіть обороні, не є все дозволено. В будь-якому випадку не можна ніколи допускатися, навіть в оборонній війні, якої-небудь жорстокості. Наприклад, не можна добивати вже обезброєного ворога, наприклад, коли вже хтось піднімає руки, то вже тоді в нього стріляти не можна. Не можна добивати, наприклад, пораненого ворога. Не можна знущатися над полоненими, тероризувати мирне населення і робити якісь такі інші подібні речі. І якраз дотримання тих принципів – це і є вияв любові до ворога, в тому числі і в часі війни. І також дотримання цих принципів – це теж є вияв на практиці, наприклад, таке ж інших слів з писання, що перемагай зло добром. У попередній нашому випуску ми, наприклад, теж наводили такий приклад святого Нуно Альвареша Перейра. Це був португальський полководець, який визволив свою батьківщину Португалії від іспанського нашестя. Ми про нього згадували у першому випуску «Ефати» «Християнин і захист вітчизни». І я нагадаю, що це був португальський полководець, який визволив свою країну від іспанського нашестя. Але, коли пізніше в самій Іспанії стався голод, він збирав продукти і відправляв голодуючим іспанцям. Так що виявляти любов до ворога, виявляти перемагання зла добром можна і в війні, і будучи не просто воїном, навіть і полководцем. На сьогодні це все. З вами було Біблійно-богословське товариство «Ефата». Підписуйтеся на наш канал. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк. Поширюйте це відео, де тільки можете. До наступних зустрічей. Слава Ісусу Христу! Yeah.